кожній скульптурі купа злого металу, який прилетів позбавити життя українців. Ця виставка народилася з ворожих обстрілів півдня України. Перша скульптура, яка там ракета, вона впала в 50 метрах від моєї дачі. Матеріал для скульптур Михайлові звозили з усього півдня. Розповідає, як вибирав із землі уламки снарядів. Адже кожен – це свідчення обстрілів українських міст та селищ. Саму природу зла, яке нищить нашу землю, Михайло створив із кабіни російської вантажівки. Из взорванного КАМАЗа, который там вез боекомплект, его уничтожили под Николаевом, а он вез смерть нам, его уничтожили. А я, увидев это, все это переделал, и получилось там череп дракона. В експозиції близько двох десятків робіт. Вперше їх показали в Одеському художньому музеї, адже Михайло Рева – одесит. Та й більшість смертоносного матеріалу зібрано на Одещині. Проте організатори виставки мають мету – показати її в Європі. Щоб завдяки таланту митця відчути український біль змогли навіть ті, хто не бачив трагедію на власні очі. Це виглядає дуже натуралістично, наче шматок забору чи двері якісь продірявлені пострілами. Ти можеш відчути трохи більше, якщо ти не бачив цього вживу. А ще, сподіваються, презентація дослідження зла в Європі матиме і суто практичний результат. Одна зі скульптур вже у Берліні, восени посла України в Німеччині. Там це бачать люди, з якими він зустрічається. А те, то є, наприклад, директора оборонних концернів. Показує, демонструє зло і природу зла. Ми надаємо нашим дипломатам дуже багато впливових аргументів, чому мають Європа і цивілізований світ озброювати нас. Розраховують, що скульптури, як ця вкрита гільзами матрьошка, що символізує російську військову машину, допоможуть її зупинити. Це ж сувенір. Тут написано «Из России с любовью». Это же каток. Смотрите, вот дело в том, что это и бетономешалка, и это вот это вот состояние. Я думал, что я частично буду делать пули, а потом я понял, что я не буду этого делать. Оно же все выпущено. Оно выпущено там в наши сердца. Оно выпущено в судьбы наших детей. Мария Тарасова, Михайло Данилов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».